Місцеві новини на Радіо Респект. Вітаю! У студії новин на Радіо Респект працює Віктор Терещук. У Шепетівці внаслідок дорожньо-транспортної пригоди травмувався 81-річний велосипедист. Аварія сталася напередодні на Старокостянтинівському шосе. 46-річний водій автомобіля Opel Vivaro наїхав на пенсіонера, який рухався на велосипеді. На місце події прибули медики, які надали пенсіонеру необхідну допомогу безпосередньо на місці пригоди. Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини аварії та розпочали кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху. На Рівненщині поліцейські викрили схему розкрадання диспального на залізниці. За даними слідства, 35-річний машиніст тепловоза та його помічник системно зливали пальне з локомотивів під час зупинок. Аби не привертати увагу каністрами, дизель фасували у спеціальні герметичні тетрамішки. Ці пакунки фігуранти просто викидали з кабіни у заздалегідь обумовлених місцях, де їх підбирав спільник на авто для подальшого перепродажу. Під час обшуків у залізничників вилучили майже 3000 літрів пального, пристрої для перекачування, а також чималу суму готівки – $21 тисячу та 150 тисяч гривень. Обох чоловіків затримали, їм загрожує до 8 років ув'язнення. На Хмельниччині працівники ДБР викрили масштабну схему ухилення від мобілізації, яка діяла ще з 2022 року. За даними слідства, місцевий житель за гроші допомагав військовозобов'язаним зніматися з розшуку територіальних центрів комплектування. Свої послуги чоловік оцінював від $3,5 до $10 тисяч. Під час обшуків у фігуранта вилучили документи призовників та готівку у різних валютах на суму близько 2 мільйонів гривень. Наразі суд обрав йому запобіжний захід – тримання під вартою з можливістю внесення застави у розмірі понад 900 тисяч гривень. Чоловікові загрожує до 8 років ув'язнення, а слідчі з'ясовують можливі зв'язки затриманого серед посадовців ТЦК. На Рівненщині судитимуть жителя Старого Села за незаконний видобуток бурштину у заповіднику. 25-річний чоловік разом зі спільниками облаштував нелегальний промисел на території заповідної зони Старосільської громади. Під час рейду правоохоронці виявили саморобну мотопомпу та інше обладнання для вимивання сонячного каміння. Наразі слідство стосовно організатора завершено, а матеріали справи вже скерували до суду. Поліцейські продовжують встановлювати місце перебування інших учасників групи, які причетні до нищення заповідних земель. На Рівненщині поблизу села Житин патрульні зупинили автомобіль Volkswagen, у якому виявили партію бурштину. Водій привернув увагу інспекторів тим, що порушив правила дорожнього руху, а при появі поліцейського авто різко натиснув на газ. Під час огляду салону правоохоронці знайшли мішок із сонячним камінням у кількості 93 одиниць. Жодних документів на вантаж керманич не надав. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. Наразі поліцейські встановлюють походження знахідки та всі обставини справи. На Хмельницькій АЕС опрацювали нові запити від українських захисників. Під час зустрічі з волонтерами представники станції розглянули звернення від бойових підрозділів та особисті прохання працівників ХАЕС, які нині перебувають на передовій. Окремо обговорили звітність про зібрані кошти за минулий рік, щоб забезпечити прозорість волонтерської допомоги. Усі ухвалені рішення спрямовані на те, щоб максимально швидко закрити потреби військових та підсилити співпрацю з благодійниками. Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на проммайданчику та в 30-кілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це всі новини на цю мить. У студії Радіо Респект для вас працював Віктор Терещук. Не перемикайте, залишайтеся разом з нами. Пам'ятайте, ви на правильній хвилі.